Субота, 15 серпня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про головні теми стисло. Протезування, лікування і матеріальна допомога учасникам АТО та демобілізованим. Наскільки Миколаївщина готова забезпечити всім цим наших захисників? 14 серпня в Миколаєві відбулось перше судове засідання над фермером Анатолієм Бренюком. Жителі села Кобзарці Снігурівського району звинувачують його в тому, що він нібито найняв бандитів, які побили битами 6 місцевих чоловіків. У Миколаєві вже 63 роки поспіль відбуваються змагання з парусного спорту «Кубок Шмідта». І лише цього року регату офіційно визнали на всеукраїнському рівні. Протезування, лікування і матеріальна допомога учасникам АТО та демобілізованим. Наскільки Миколаївщина готова забезпечити всім цим наших захисників? Відповідь на це питання шукали на нещодавньому засіданні колегії облдержадміністрації. 1328 демобілізованих учасників АТО перебувають на сьогодні на обліку у Департаменті соціального захисту населення. З них 805 – учасники бойових дій. Всі вони потребують підтримки, чималої уваги, і не тільки від чиновників. Зараз основне наше завдання – це знати про кожного всю інформацію. І кожна громада, враховуючи те, що працює закон про захист персональних даних, то кожна громада повинна знати демобілізовану особу, виявити всі проблеми. Це стосується насамперед матеріальної допомоги їм та їхнім сім'ям, а також оздоровлення. 19 потребують протезування, а 160 – оздоровлення. На жаль, поки що в санаторіях Миколаївської області оздоровились лише 30 осіб. Використати своє право на такий вид допомоги демобілізовані учасники АТО часто не можуть через брак інформації. Соціальні працівники обійшли майже 900 родин, а військкоматам радять видавати кожному демобілізованому спеціальний довідник, підготовлений профільним департаментом. Крім того, підготовлена спеціальна програма, що повинна врахувати всі потреби. Ми працюємо зараз над створенням електронної програми обліку потреб демобілізованих осіб. Продовжуємо цю роботу. Це власна програма, яка написана працівниками інформаційно-аналітичного центру. Кожної неділі ми чекаємо кожної п'ятниці ми збираємо такі дані для того, щоб оперативно впливати на вирішення тих проблем. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Кожної неділі в ефірі нашого телеканалу виходить програма, орієнтована на громаду, присвячена участі миколаївських сільських громад в проєкті Євросоюзу програми розвитку ООН. З поїздки до мальовничого села Інгулка повернулися наші колеги. Село Інгулка, що на Баштанщині, має більш ніж 200-річну історію. Сьогодні Інгулка – сучасний населений пункт з добре збереженою мережею соціальної інфраструктури. Є пошта, медична амбулаторія і пункт швидкої допомоги, що в рамках медичної реформи були створені на базі колишньої дільничної лікарні. Працює дитячий садочок, школа, будинок культури, магазини і кафе. Жителі села працюють в кількох великих господарствах, займаються фермерством. Взяти участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» інгульчани вирішили 3 роки тому. Вивчили напрямки проєкту, визначили пріоритетні питання. Ну, в нас зараз сама така болюча проблема – це ремонт даху в дитячому садку. Дах протікає, постійні поточні ремонти – це сама болюча проблема. І ми зробили цей проєкт, щоб замінити, так як своїх коштів таких великих в сільській раді немає, це виходить, щоб зробити цей поточний капітальний ремонт цього даху, це пів бюджета сільської ради. А пів бюджета сільської ради сільська рада не може виділити на один капітальний ремонт. 3 роки ми збирали гроші від єдиного податку, який нам надходив на сільську раду по спеціальному фонду, щоб ці гроші використати на співфінансування до проекту цього. Ми їх нікуди не витрачали, і в цьому році, якщо в нас реалізується цей проект, то ми ці гроші туди спланували. До школи ми завітали у перший робочий день педагогів. Поки діти відпочивають, дорослі вже готуються до Дня знань. Школа в Інгулці світла і простора. Крім шкільних занять, діти мають змогу більш глибоко займатися улюбленими предметами у вільний час. Наприклад, завдяки інтересу дітлахів до історії свого краю, в школі з'явилася і працює багато років музейна кімната.
Все про більш ніж 200-річну історію села можна дізнатися от просто тут, в музейній кімнаті. Експозиція багатюща, досі вона поповнюється, і в перспективі музейна кімната перетвориться на справжній музей. І справді, експозиція, що містить багато автентичних речей, історичних документів і світлин, досягла вже таких розмірів, що не вміщується в одну кімнату. І в школі вже розмірковують над тим, щоб підібрати для музею велике приміщення. А ще у шкільному дворі рясно зеленіють величезні каштани. Директор школи Вадим Кобилінський каже, що його мрія, щоб у каштановому парку було стільки каштанів, скільки учнів у його школі. А їх наразі у Вадима Івановича 225. Більше про життя Інгульської сільської громади ви дізнаєтесь з програми «Орієнтовано на громаду» в ефірі телеканалу «Миколаїв» 16 серпня о 8 вечора. Катерина Тригубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Чотирнадцятого серпня у Миколаєві відбулось перше судове засідання над фермером Анатолієм Бринюком. Жителі села Кобзарці Снігурівського району звинувачують його в тому, що він нібито найняв бандитів, які побили битами шістьох місцевих чоловіків. Наразі у цій справі відкрито два кримінальних провадження – за катування та хуліганські дії. Перед будівлею центрального районного суду зібрались постраждалі сільчани, їх родичі та друзі. Підготували плакати і прагнули потрапити до зали суду. Люди не мали адвокатів і самотужки обстоювали свої права. Зараз його зібрали всі доказательства, що він винний і винен в цьому преступленні, яке він совершив, так сказати, як він заказчик основний. І виходить, зараз буде суд, будуть вибирати йому меру пресечення. Люди стверджують, місцевий фермер Анатолій Бринюк найняв тітушок, які жорстоко побили працівників фермерського господарства «Давід». Мене збили незнайомі люди 27.07 в селі Кобзарці по команді Бринюка Анатолія Дем'яновича, який тепер зараз на даний момент відходить від слідства, говорить, що він не причастен, він нічого не робив. Постраждалих та пресу на судове засідання не пускали. 4 години ми простояли під дверима. Охорона мотивувала це тим, що суддя ще не ознайомився з усіма документами. Позивачі лише випадково дізнались, що розгляд справи вже офіційно розпочався. Обурені люди увійшли до приміщення, але затримались там ненадовго. Знімальну групу разом з постраждалими кобзарківцями із зали засідання вигнали. Суддя, прокурор, слідчий, сам Анатолій Бринюк коментувати ситуацію відмовились. За законом суддя має вирішувати, бути чи не бути журналістом у залі. Сергій Черненко, який веде справу Анатолія Бринюка, вирішив обійтися без преси. І лише Соробу Акопяну якимось неймовірним чином вдалося непомітним залишитись у залі суду. Те, що він там почув від адвоката-відповідача, його неймовірно обурило. Я услышав адвоката Бринюка Анатолія Дем'яновича, який высказывал полную чушь, так сказать. Он все эти доказательства говорит, что там такого не было, ребят были приглашены по собственному желанию к нему в кабинет побитые. Они только зашли, Бронюк зашел, сказал, работайте, ребята. А он сейчас оправдывается, говорит, что у него там старческий маразм, говорит, я уже в возрасте, у меня там сахар. Ну, понятно. Начинает уже, не хочет сидеть в местах лишения свободы. И адвокат такие примеры наводит, говорит, что ребята сами между собой подрались, говорит, они не насильно были приглашены в этот, к нему в контору. Судове засідання тривало майже до першої години ночі. Суд прийняв рішення взяти Анатолія Бринюка під варту до 11 жовтня без права внесення застави. До речі, по справі проходять ще 2 чоловіків, які брали участь у побитті селян, але розгляд цих епізодів був перенесений. В той же час ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій, аби повідомити вам, яким буде вирок. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І ще один проблемний матеріал. Благоустрій міських дворів по-миколаївськи триває. Протягом останніх декількох тижнів жителі будинку по проспекту Миру 30А були змушені викликати до себе правоохоронні органи, знімальні групи загальнонаціональних і місцевих телеканалів та просити допомоги у обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Причиною тому є спорудження на прибудинковій території закладу громадського харчування. Подробиці далі.
Будівництво закладу громадського харчування тут розпочалося наприкінці 2014 року. До початку зими підряднику вдалося закласти фундамент. Щойно дозволили погодні умови, роботи відновилися. Сьогодні будівля впритул наблизилась до будинку. З його мешканцями спорудження об'єкту ніхто не погоджував. Кришу вже все остальне почали строїти зараз літом. Ну, жильцям вдома, наскільки я знаю, ніхто не обращався, ніхто жильцями вдома не согласовував. Можна тут строїти це заведення, не можна це строїти заведення, і відповідає воно нормам СНІФа чи ні. До квартири Володимира, яка розташована на другому поверсі, підходить дах новобудови. З іншого боку, згідно проєкту, під самісінькими вікнами розташується літній майданчик. Да, с хозяйкой я общался. Хозяйка мне предложила альтернативу нарисовать на крыше цветочки, разукрасить ее как-то, чтобы было нормально видно. Никаких действий. Мы когда подходили, мы еще когда только стройка была, мы подходили к прорабу. На наши замечания никто не реагировал. Нам сказали, что крышу вам уменьшили, мол, так все по правилам. Пока мы начали писать жалобы. Крышу начали разбирать, как мы обратились уже в исполком и к мэру города. На перший погляд з вулиці про активне будівництво немає й мови, чого не скажеш про діяльність всередині приміщення. Систематичний рух нагадує мурашник, розказують мешканці будинку. Що там роблять, ми не знаємо. Але найголовніше, вони ще в домі виламали несущу стіну, а тут 9 етажей. Я сам не будівник, я не знаю, як вони її укріпили. Там нормальна ця конструкція, ненормальна, це має... Взагалі-то це має архітектор приїхати на місце і розказати, як він мог зробити тут підвоз продуктів, де перед вікном людини. Тут будуть стояти мусорні ящики, теж перед нашими вікнами. Де буде вентиляція? Я у прораба спрашував, ви построїли здання, куди буде виходити вентиляція, де будуть стояти кондиціонери? Ніхто цього не знає. Майбутня установа збурила майже весь мікрорайон. Ще пак, близько тижня тому невідомі робітники, попри відсутність відповідної документації, намагались здійснити врізку системи водовідведення у каналізаційну мережу будинку по вулиці Генерала Свирідова, 37. Збентежені та налякані останніми подіями люди викликали на місце представників ЖЕКу і міськводоканалу. Не отримавши адекватних відповідей, звернулись по допомогу до правоохоронних органів. Все работы вот проводили вот недавно, они провели канализацию, никаких документов, вышли жильцы, вот проходили к каждому, строители так грубили, они накрутили всех. Из подъезда кто шел, никаких документов, ничего не было. Не узнать, что это за фирма. Ну, понимаете, настолько нагло, ехидно всем отвечали, что дошло до того, что мы в итоге вызвали милицию. Навіть втручання людей у погонах не дозволило розставити всі крапки над «і». Не приносять бажаного результату і листи, адресовані представникам влади. На зустріч з ініціативною групою, як нам пояснили жителі, була запрошена власниця закладу. Посилаючись на катастрофічну зайнятість, вже у телефонному режимі жінка на іншому кінці слухавки у спілкуванні нам відмовила. Ольга Михайловна. Да. Здравствуйте. Так ви зможете зараз під'їхати? Тому що ми тут з телевидення, люди чекають вас. Алло. Сергей Степанович, вы же только что мне звонили, я вам сказала, нет возможности у учредителей подъехать в данный момент. Заранее вы не предупредили, нет возможности. Подождите, я вас предупреждал заранее, что в пятницу будете ли видеть, вы мне еще сказали, так что мне прическу делать? Целый день не может сидеть кто-то и ждать. Ну хорошо. И люди заняты. Хорошо. Все понятно, спасибо. Допомогти розв'язати Гордіїв вузол взялися юристи та активісти Миколаївської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Виїхавши на об'єкт, вони зафіксували наявні порушення чинного законодавства. Да, налицо нарушення государственних строїтельних норм в часті пункт 2.54 касаємо поміщення. Встроєні, пристроєні, криша поміщення не повинна перевищати, як ми бачимо, уровень пола вышестоящих помещений. Люди обращались к мэру в связи с этой застройкой, на что получили ответ от Андриенко, его первого зама, что выход на место был, факты, указанные в жалобе, подтверждены, и этот вопрос будет подниматься на комиссии негайно. І це не єдина проблема мікрорайону. Про інші поневіряння мешканців ми розповімо у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Якщо ж громадян не почують, вони готові до більш радикальних заходів. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Мегамарш вишиванок та 4-годинний концерт під відкритим небом обіцяє обласна влада цього року миколаївцям на День Незалежності. Святкування 24-ї річниці Незалежності України в нашому місті розпочнуться вже з наступного тижня і триватимуть до 24 серпня. У бібліотеках міста, в дитячому містечку Казка, при будинках культури відбуватимуться виставки, тематичні експозиції, лекції та літературно-музичні вистави на тему Незалежності України. 20 серпня у Казці розпочнеться благодійна акція для дітей, вимушених переселенців з Донбасу «Доброго ранку, школу». 21 серпня у міському палаці культури та мистецтв почне діяти фотовиставка робіт «Палаючі Приазов'я», автори експозиції – воїни-учасники АТО. 23 серпня, в День державного прапора, о 9 годині біля будівлі облдержадміністрації відбудеться урочисте підняття синьо-жовтого стягу. Цього ж дня о 12-й розпочнеться всеукраїнська хвилина мовчання на честь усіх загиблих воїнів-захисників України із покладанням квітів до пам'ятника героям Небесної Сотні. 24 серпня, в день народження України, о 17:20 розпочнеться вже традиційна для нашого краю патріотична культурно-мистецька акція «Парад вишиванок». Цього разу маршрут буде прокладений від пам'ятника Тарасу Шевченку по вулицю його імені, далі по Радянській і закінчиться на фестивальній площі грандіозним концертом «Вільна країна, квітучий наш край» співом пісень і виступами відомих колективів області. Із повним переліком всіх заходів, запланованих на честь Дня Незалежності, можна ознайомитись на сайті облдержадміністрації. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ну а сьогодні в Україні День археолога. На пострадянському просторі це свято відзначається за вже сформованою народною традицією 15 серпня і давно заслуговувало офіційного визнання. Але, наприклад, в Росії воно й досі неофіційне. В той же час в Україні професійне свято археологів було закріплено відповідним указом президента у 2008 році. Іван Снитко з шкільних років мріяв стати археологом. У 1975 році він потрапив в експедицію Миколаївського краєзнавчого музею до Василя Івановича Нікітіна, де проводив розкопки поселення бронзової епохи. З того часу він все своє життя присвятив археології. Цікавих і цінних розкопок було безліч. Найбільш такі, можна сказати, важні і цікаві розкопки мною проводились в урочищі Сіверсов маяк, древньогрецьке поселення і некрополь я розкапував. Це на території міста Миколаєва, це корабельний район міста Миколаєва. В урочищі дідова хата копав некрополь. Археологи відкривають повний різноманітності і яскравий світ наших далеких і не дуже предків. Світ, який лежить в основі нашої з вами сучасності. Тому багато людей професію археолога вважають цікавою, загадковою та навіть романтичною. Хоча насправді археологія – то дуже тяжка та виснажлива праця. Одна з, наприклад, самих видаючихся моїх знаходок – це знаходка 1983 року в районі села Рибаковка. Між селами Рибаковка і Тузли ми проводили археологічну розвідку. І совершенно случайно на полі, тобто на пахотному полі, на поселенні Черняховської культури, в стороні від нього, знайшли мраморну плиту з посвященням Ахілу Пантарху. Найбільшою археологічною знахідкою ХХ століття вважається скіфська золота пектораль. Знайшов її археолог, до речі, вихідець з Миколаївської області, Борис Мозолевський у 1971 році в кургані Товста могила біля міста Орджонікідзе Дніпропетровської області. Зараз золота пектораль зберігається в Києві, в Музеї історичних коштовностей України. Миколаївщина також відома багатьма історичними пам'ятками. Варто згадати лише славнозвісну Ольвію, на території якої було знайдено унікальні культурні скарби. Історія Миколаївської області у нас багато. Тобто у нас життя на території Миколаївщини, тобто перші археологічні пам'ятники у нас відносяться до епохи верхнього палеоліту. Тобто представте собі, це 18-те тисячоліття, 20-18-те тисячоліття до нашої ери. Україна є однією з найбагатших на археологічні пам'ятки країн Європи. На сьогоднішній день майже 1500 міст і селищ та понад 8000 сіл мають цінні об'єкти культурно-історичної спадщини. Та попри це діючих археологів в Україні дуже мало. Сучасним фахівцям у цій галузі не позаздриш. Через брак коштів і недостатнє державне фінансування археологія занепадає.
Але матимемо надію, що найближчим часом будуть і позитивні зрушення. На це заслуговують науковці, які нині представляють вітчизняну археологію, і ті, які вже пішли у вічність. Хотілося б пам'ятати добрим словом таких известніших ніколаївських археологів, як Володимир Ніколаєвич Клюшенцев, Володимир Володимирович Рубан, Валентин Федорович Елисеев, Александр Михайлович Бабушкин. Хотілося б всіх колег, нині здравствуючих, поздравити з нашим професіональним праздником Днем археолога. Оксана Слуцька, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні також Міжнародний день захисту бездомних тварин. У Миколаєві ця проблема наразі дуже серйозна. Тисячі безпритульних собак та котів тиняються міськими вулицями. Влада поки що не в змозі вирішити питання їх розміщення в спеціалізованих притулках. Не вистачає коштів. Тож досить часто городяни самотужки намагаються допомогти чотирилапим безхатченкам. Багатьом це вдається. Яскравий приклад у нашому наступному відеосюжеті. Поряд із породистими собаками у цій групі займається і Келлі. Її господиня, інструктор-кінолог Альона, вимовляє назву цієї породи – двор-тер'єр. І справжньою несамовитою гордістю, адже впевнена, що жодна тварина не зможе так любити свого господаря, як колишній безхатченко. Келлі з'явилася вдома у Олени близько 6 років тому. Тоді дівчина задумувалася над тим, аби завести собі породистого цуцика. А рідні по всій країні шукали німецьку вівчарку в подарунок. Проте сталося не так, як гадалося. Під час походу до крамниці дівчина побачила на вулиці побиту дворняшку і не змогла пройти повз. А зараз впевнена, що кращої та вірнішої собаки, аніж Келлі, не знайти. Закликає всіх задуматися над тим, чи не варто забрати додому того цуцика, який мешкає у вашому дворі. Я думаю, что если каждый человек проникнется и будет хотя бы минимально уделять эти собаки времени, не как кинолог, не как профессионал, а как просто владелец, который любит, то и толк с них будет очень хороший. За офіційною статистикою, на території області наразі живе близько 5 тисяч безпритульних собак. Точну цифру, на жаль, вирахувати складно. Вона постійно змінюється. Проте зробити щось із цим без допомоги пересічних громадян влада не зможе. Хоча перед тим, як підібрати на вулиці цуценя, варто серйозно подумати. Професіонали стверджують, не кожному до снаги впоратися із прирученням таких тварин. У них, як правило, нету довіря к чоловіку. Після того, як вони поживуть на вулиці, вони бачать, що непосредственно человек – это в первую очередь угроза. Это рука, которая может ударить, это камень, который может полететь. И чтобы пройти вот этот этап, когда мы знакомились и внедрялись ей в доверие, это очень тяжелый для не только для кинолога, для хозяина. И все ж таки, если вы бачите на улице бездомну собаку, не залишайтесь осторонь, хотя бы погодуйте. Тварина будет вам вдячна за допомогу. Денис Иванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Літня спека трохи відступила, проте більшості мешканців Миколаївського зоопарку невеличкий спад температури не сильно допоміг. Вони досить важко переносять високі полуденні температури, а працівники звіринцю всіляко намагаються полегшити життя своїм підопічним. Орлани, сови, гуси, лисиці, пантери, єноти та ще декілька видів птахів і тварин, які мешкають у Миколаївському зоопарку, майже не відчувають дискомфорту через спеку. Але решта дуже страждають влітку. Особливо тяжко ведмедям, левам, тиграм та видрам. Якщо останні можуть рятуватися у власному басейні, в якому вода постійно міняється, то іншим тяжко. Хоча і в них води вистачає. Працівники зоопарку намагаються годувати хижаків лише охолодженим м'ясом. А травоїдним дають значно більше соковитої парослі. Її, до речі, спеціально шукають на фермах, перевіряють свіжість та вологість. А ще для них спеціально змішують лід із чимось смачненьким. Годувати намагаються у післяобідній час, коли спека ще не зійшла, але вже і не така сильна. До речі, на переливки від спеки і звичайним кішкам, які мешкають у зоопарку. Наприклад, барсику. Коли не так спекотно, він полюбляє гратися із дітьми. Проте зараз намагається не потрапляти їм на очі, аби не ворушитись. Як бачите, він вирішив прикинутися бегемотом, сподіваючись, що його ніхто не викриє. Це, звісно, жарт. Але тварини дійсно намагаються у такий час менше рухатись та ховатися від сторонніх поглядів, влаштовуючи собі сієсту. Та з нетерпінням чекають вечірньої прохолоди. Денис Іванов, Максим Цимоненко, телевізійні новини Миколаївщини. –
На березі річки Інгул розгорнулося справжнє піратське дійство. Змагання серед маленьких миколаївців влаштував мотузковий парк «Драйв». Прийняти участь у піратських змаганнях могли всі бажаючі дітлахи. Поділившись на команди та розмалювавшись справжніми піратськими мітками, малеча вирушила на зустріч морським пригодам. Як зазначає організатор Ольга Ніколаєвич, цей захід був створений з метою розважити малечу, адже літні канікули незабаром закінчаться. Мы решили сделать морской пиратский бой, самый настоящий. Будет два корабля с парусом, с пиратскими флагами. У них на каждом корабле будет свой капитан, и они будут друг друга мочить. Мочить водными пистолетами, водными бомбочками, будет все весело и захватывающе. Діти були у захваті від побаченого. Змагання почались на суші, а вже опісля перейдуть у справжній морський бій. Маленькі пірати ділились емоціями. Я в команді піратів. Чому їм не піратів вибрав? Що я їх дуже люблю. За що? За те, що вони багаті і у них дуже багато приключень. Дуже цікаво, мені подобається бути піратом. Дітям розповіли і про головні та найцікавіші піратські традиції. Пираты – это такие люди, которые любят дебоширить, делать всевозможные штучки такие интересные, веселые, нестандартные. Вот мы сегодня именно этим и займемся. А після піратських змагань силами поміряються справжні індіанці. На заході був присутній шаман, який посвятить малечу в тайни індіанської культури. Наша роль – окунуть всіх в індіанське чувство, в барабани. Магию. Индейцы – серьезнейшие нации. Их было много миллионов когда-то. Батькам такі заходи до вподоби. Це цікаво, є чим розважити та захопити малечу. Интересно, чтобы было, что вспомнить, эмоции веселые. Интересно, в интернете прочитала, что будет сегодня такой праздник. Не часто у нас в Николаеве что-то такое делают для детей. Часто в Драйве бываете? Чесно, перший раз. Да, прикольно. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Бажаю вам вдалої та багатої на добрі події неділі. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові.